Урожай за 6 тижнів. Австралійські вчені винайшли пришвидшений спосіб вирощувати зернові. У скляних камерах 22 години на добу рослини перебувають під увімкненими світодіодними лампами, тож паростки не сплять і їхній репродуктивний цикл скорочується. Ідею запозичили в агенції НАСА, там у схожий спосіб вирощують зернові культури на космічних станціях. Кажуть, новий метод підходить, зокрема, для пшениці, ячменю, гороху. Учені переконують, це допоможе боротися з нестачею харчів на Землі.